Дивіться, яка халява буде тривати 6 днів. Масштабна ліквідація складу з інструментами «Лідер» перед виходом нового інструменту. Розпродають все. Весь інструмент. Так, дивимося. Акумуляторна пила 1875 гривень. Майже по ціні Аліекспреса. Но на Аліекспрес не буде настільки якісний акумулятор, безщітковий двигун і якісна збірка. Просто халявна ціна. Ось такою пилою я користуюся по сьогоднішній день. 3,5 тисячі гривень. Це просто халява з акумулятором на 4. Ампера. Далі, недавно показував вам тест мийок від лідера, і там ноунейм, який хоч за 1500 гривень. Дивіться, ось ця мийочка пропрацювала майже годину. Майже годину. Тут пише, час роботи 45 хвилин. І вона дійсно стільки працює. А та, що за півтори, що продають шахраї, пропрацювала 10 хвилин. 1650 гривень. Що ви піймали цю халяву і не велися на всяку херню. Дивіться, секатор майже за 3000 гривень. Шабель на пилах акумулятор на 1870 гривень. Просто халява. Далі, косарка, газотример, газонокосарка, я вам показував, 1890 гривень, просто шара. Міні-болгарка в мене є, постійно нею користуюся, класна штука. Ось ця акумуляторна болгарка в мене також була, відпрацювала на ремонтах на всій квартирі, я нею штроби різав, потім в неї забилася кнопка пилом, поміняли мені нову кнопку, потім вона ще працювала, і потім я її ще продав, бляха. Так що по такій ціні це просто шара з акумулятором на 4 ампера. Далі, акумулятори, подивіться, яка шара на акумулятори. Акумулятор на 6 ампер коштує 1775 гривень. Ну просто халява. Коротше, що ви собі знали, що акція триває недовго, 6 днів.